Тиждень у американських конгресменів фактично залишається час лише до 9 квітня, щоб до повернення з великодніх канікул визначитися з українським пакетом. Яким він буде? Ці гроші – це допомога від Америки чи все ж таки кредит? Наш спецкор Дмитро Анопченко розбирався, чого очікувати від законодавців. Подробиці дізнаємось просто зараз в прямому ефірі. Отже, Дмитре, вітаю. І розкажи нам, будь ласка, як розвиваються події, які очікування? Ір, ну, насправді, навіть незважаючи на великодні канікули, досить довгі, на які пішов Конгрес, в конгресових кулуарах тим не менше точаться розмови, точаться дискусії щодо того, ну, а що робитимуть з пакетом, коли повертатимуться із 9 квітня, повертатимуться до роботи. Ну, і вже кілька впливових конгресменів, конгресменів-республіканців, які вхожі у внутрішнє коло, які беруть участь у нарадах партійних, кажуть, що спікер Джонсон в вузькому колі сказав, що він дійсно збирається в момент, коли Конгрес у квітні повернеться до роботи, коли повернеться Палата представників до роботи, поставити це питання щонайменше на обговорення. Ну, єдине питання, яке виникає, чи буде це той пакет, в той самий текст, який затвердив Сенат. Нагадаю, пакет більш на 95 мільярдів, більше 60 українська частина. Чи це буде якийсь альтернативний проєкт? А документи поки що немає офіційно зареєстрованих, втім і чутки з'являються, і певні заяви з'являються щодо того, що може з'явитися альтернативний пакет, ну і якраз обговорюється ідея кредиту. Що стосується позиції адміністрації, Білий дім дуже чітко наполягає, що не треба альтернатив, що Палата представників має голосувати саме за той текст, який запропонувала адміністрація, який був вже затверджений в Сенаті. Ну і прогнози звучать дуже чітко. Спочатку вони були кулуарні, зараз про це вже кажуть, ну, що називається, на камеру. Білий дім розраховує, що якщо той пакет, який був затверджений в Сенаті, винесуть на розгляд і на голосування у Палаті представників, то голосів набереться, то пакет затвердять і президент зможе підписати закон, ну, і надати Україні гроші. Давайте послухаємо, наприклад, що щодо цього каже один з основних спікерів адміністрації щодо України Джон Кірбі. Будь ласка, пряма мова. Ми також закликаємо Конгрес, Палату представників розглянути направлений президентом запит на додаткове фінансування. Це найкращий спосіб надання підтримки Україні. Замість того, щоб виділяти новий пакет допомоги, який знову потребував би підтримки в Сенаті. Ми б, звичайно, вважали за краще, щоб Палата представників просто підтримала наш запит. І ми знаємо, що він був би схвалений, якби спікер Джонсон виніс його на голосування. Ну, тут і тобі, і глядачам, маю пояснити різницю в підходах. Той пакет, який запропонувала адміністрація, передбачає, що гроші Україні надаються, їх не треба повертати. Палата представників обговорює певні варіанти, коли, наприклад, частина грошей могла би бути кредитом під певні нульові, можливо, відсотки чи низькі відсотки на довгий термін. Тим не менше, частина грошей чи всі різні пропозиції – це те, що могли би попросити у України назад. Ну, і тут велике питання ставлення офіційного Києва до цього, я намагався це з'ясувати. По-перше, слід звернути увагу на ці публікації кореспондентів західних ЗМІ, які працюють у Києві. І от щойно ця ідея з'явилася, щойно спікер Джонсон її озвучив, то з'явилися публікації в американській пресі з посиланням на думку українських високопосадовців, сказали, що Україну це могло би образити. Далі, зі свіжого, маємо зараз заяву міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, і ось в інтерв'ю Financial Times він сказав, що Україна готова розглянути пропозицію республіканців про допомогу у вигляді позики. Тут просто процитую міністра. Трамп сам сказав, що він не проти допомоги Україні. Він просто хоче змінити спосіб, яким ця допомога надається, перейти від грантів до безвідсоткових позик. Ну і далі видання наводить слова Кулеби. Київ готовий розглянути такий варіант, але диявол ховається в деталях. Ну і тут складно не погодитися. Дійсно важливо бачити ці деталі, що саме пропонує Конгрес. Втім, я цікавився цим питанням, ну і можу сказати власне розуміння, що ця заява міністра – це не те, щоб позиція країни, бо позиції як такої, ну, офіційної позиції немає. Це скоріше сигнал, який і, зокрема, завдяки цьому інтерв'ю, і завдяки телефонній розмові між президентом і спікером Джонсоном Україна дає американцям і дає західним партнерам в принципі. І сигнал в тому, що, ну, ми розуміємо, що складові складові пакету, формула пакету, якщо хочете, буде там частково безоплатні гроші, частково кредит. Це, в принципі, внутрішня справа, внутрішнє рішення Сполучених Штатів, і вирішувати це конгресменам, можливо, максимум конгресменам в контакті з американською адміністрацією. Все, що може Україна, вона може дати сигнал, що дійсно, ну, вона готова буде прийняти будь-яку формулу, бо її мають визначати американці, і що для України найважливіше – це якраз строки. І якщо, наприклад, теоретично був би вибір між тим, щоб отримати гроші частково в кредит, але станеться це умовно в квітні-травні, або наполягати на тому, що гроші мають бути безоплатні, але це затягне процес, то, звісно, оскільки допомога потрібна на фронті, потрібна тут і зараз, то Україна би більше схилялася до того, щоб гроші надали на тих умовах, на яких готовий Конгрес їх дати, але не затягували. В будь-якому разі, не треба тут же і забувати, що допомога, яку Україна отримує, вона ж не вся безоплатна. Тут же теж такий, знаєте, мікс, такий коктейль із безоплатних грантів, із певних кредитів, які, можливо, за певний час там після війни доведеться повертати, можливо, ні, можливо, їх спишуть. Але головне ці гроші отримати. І тобто, якщо на цих умовах Україна отримає допомогу, то в принципі, ну, ті меседжі, які зараз звучать, і президент говорив зі спікером, і міністр юстиції тут, будучи в Вашингтоні, в принципі, говорив те саме, що Україна готова розглядати різні варіанти. Україна до них відкрита. Якщо ж документ в залу не винесуть, коли Конгрес повернеться, це теж є така вірогідність, це теж є така загроза, ну і для цього, в принципі, готова обхідна петиція. Ну і зараз я перевірив, 218 голосів потрібно, щоб обійти спікера, обійти комітети і почати розглядати в залі. Станом на зараз зібрали 191 голос, бракує всього 27. Нові поки не з'являлися через фізичну відсутність конгресменів тут, у Вашингтоні, бо з'ясовував я в апараті Конгресу, треба, щоб або конгресмен підійшов до конгресового клерку, поставив підпис, або помічники принесли просто фізичний папірчик із підписом конгресмена. Тобто все це зараз затримається через канікули. У будь-якому разі питання відкрите, у будь-якому разі питання, ну, більш ніж на порядку денному. Всі тримають руку на пульсі, ну і нам залишається дочекатися 9-го числа і розвитку подій. Колеги, Київ. Дякую, Дмитре. Це був наш спецкор із Вашингтона Дмитро Анопченко.